Що означає слово «лехем»? Ой, не знаю даже. Ти як-то хорошо или пусть вот так вот. Здравствуйте. Не лахаем, да, у них? Мабуть. Не знаю, может, спасибо, может, здрасте. Ну, що ти таке вот? Пов'язане з їжею, з випічкою. А, з випічкою, да. Ну, не знаю, пирожок, наверное, з фішней. Какая-то сладость? З випічкою пов'язана, але не солодка. Не солодка? Ну, не знаю. Лепешка, наверное. Какая-то булка не сладкая. Насправді це хліб. А, хліб? Просто хліб, да? А, надо проще думати. Ну, хліб. Так, правильно, лехем – це хліб. Не на хліб. Лехем – хліб.